Тисячолітні традиції та сучасні інтерпретації. Напередодні свята Андрія студенти музичного коледжу імені Соломії Крушельницької інсценували вечорниці. Виступали перед поважними гостями, викладачами культурології з усієї області. Педагоги наприкінці року традиційно збираються, аби підвести підсумки роботи, поділитись успіхами, обговорити проблеми та скласти плани на рік прийдешній. Цьогоріч засідання методооб'єднання викладачів культурології приймав музичний коледж імені Соломії Крушельницької. Дуже приємно, що зібралося майже з усіх навчальних закладів викладачі культурології, зарубіжної літератури. І ми сьогодні просто відчули смак феномену творення мистецтва. У нас сьогодні в стінах музичного коледжу зібралося таке дуальне товариство. З одного боку ті, що творять мистецтво, з іншого боку ті, що трансформують його, оберігають його. Для мене особисто, як керівника саме мистецького закладу музичного коледжу, дуже важливо, щоб саме те музичне мистецтво, яке сьогодні створюється в стінах нашого коледжу, в інших мистецьких закладах, щоб воно не вмирало в цих закладах, а далі культивувалося, поширювалося, інтегрувалося взагалі всі інші і навчальні заклади, всі інші, так би мовити, частини нашого суспільства. Бо ми маємо визнати, що сьогодні, попри те все, що ми в 21 столітті, загалом весь світ швидко розвивається і розвиваються різні технології, але от національне самобутнє мистецтво сьогодні, я вважаю, в Україні, воно не на достатньому рівні розвивається, більше треба навіть визнати, що воно перебуває в такому, знаєте, такому завмерлому якомусь стані. А завдання педагогів, переконана Лариса Римар, зберегти усі культурні надбання, які створило людство у різні періоди. Культурологія має важливе місце у системі суспільних наук, кажуть викладачі дисципліни, адже саме на культурі все побудовано. Багато студентів запитують, а що ми будемо вивчати такі дисципліни суспільні? Ми гайки чи дротики крутити будемо, десь їх застосовувати, але стоїть питання не в тому, застосувати десь в спеціальності, а застосовувати при розмові з іншою людиною, в знайомствах, десь в спілкуванні і підвищувати свій рівень культури. До теми культурології не завжди звертаються, але це основа основ, тому що це всі цінності нашого суспільства, всі кращі надбання цивілізації, етносів, поколінь, вони зібрані, і це треба вміло донести молодому поколінню, підростаючому поколінню, власне, зустрічі, спілкування людей, які цю тему висвітлюють в молодіжному середовищі, обмін досвідом, це дуже актуально. Музичне вітання студентів коледжу імені Соломії Крушельницької прикрасило засідання культурологів та налаштувало викладачів на плідну роботу.